У Польщі розбився автобус з українцями. Машинець з туристами втрапила в дорожньо-транспортну пригоду під Карпатському воєводстві. Автобус на українській реєстрації перевозив людей зі Львова і прямував до Австрії. В салоні перебувало 54 людини. За даними польських колег, ввечері транспортний засіб впав зі схилу і перекинувся. Три людини загинули на місці, решту госпіталізували. Близько 10 туристів перебувають в критичному стані. У них переломи, травми хребта і внутрішніх органів. Постраждалі перебувають в лікарнях міст Перемишль та Санок. Сьогодні зранку на місце виїхав український консул. Наразі відомо, що правоохоронці затримали водія транспортного засобу. В свою чергу експерти кажуть, водій їхав зі швидкістю, що набагато перевищувала дозволену. Генконсул України в Любліні Василь Павлюк підтвердив кількість загиблих в аварії і уточнив, що серед них немає дітей.